Іде подача, високий навіс, удар, гол, 1-1, стає рахунок, металіст 19-25, забиває у відповідь. І подивіться, як свою ж помилку виправляє Ткачук. Дуже хороший стрибок від Євгена Ткачука і дуже потужний удар головою. Це не той епізод, коли футболіст просто підставляє голову, він б'є, тому що він злий на сам на себе. Коли він привіз м'яч в рот своєї команди на 7-й хвилині, так? З'явилася ось ця злість, і Ткачук пішов до чужого штрафного. Це ж треба перший кутовий у металіста 19-25. Подача дуже хороша від Русина. Вистрибує Ткачук і пробиває без шансів для Валентина Гороха. 1-1. 1-1 стає рахунок. Ну, бачите, яка фантастична результативність у нас. Як на 21-ту хвилину першого тайму. Ткачук ніхто абсолютно його не тримав. Зверніть увагу, що тільки...